Більше десятка автівок через сильну хуртовину застрягли минулої ночі на дорогах Кіровоградщини. Не впоравшись із кермуванням, водії злетіли з траси в кювет. І самотужки виїхати зі снігових кучугур вже не змогли. Визволяти транспорт довелося рятувальникам. Загалом відбуксирували 8 вантажівок, 2 легковики, пасажирський мікроавтобус та карету швидкої. Наразі в області автошляхи розчищені, затори відсутні, а проїзд забезпечено в усіх напрямках. Однак на дорогах все ще утримуються. Ожеледиця, синоптики попередили, що на території області очікується рясний снігопад та пориви вітру до 20 метрів на секунду. Через високу аварійність водіїв закликають утриматися від поїздок у темну пору доби та не паркувати транспортні засоби біля узбіч. Служба порятунку Кіровоградщини хоче звернутися з переконливим проханням до жителів нашого міста та області не виїжджати без нагальної потреби власним автотранспортом під час погіршення погодних умов. А якщо ви і повинні виїхати з міста або по місту, то обов'язково майте в машині лопату, бажано термос із гарячим чаєм і заряджений мобільний телефон. А загалом пам'ятайте, що негоду краще перечекати вдома.